на Ютубі завжди, відверто кажучи, хоч ніби дивляться мене менше людей, але найпершим чином от саме заходять саме туди. Всім дякую, привіт, Ярославе. А може це мене рестрім обманює і ніфіга, він просто Twitch недолюблює і того так показує. Тим не менш, всіх вас вітаю, всіх, це аж одного Ярослава. Дякую безмежно, дякую. Так. Зараз зайду, щоб я вас всіх прям бачила. Угу. Дякую! Дедер, Нарешті сюди потрапив. Ара. Дуже дякую, що завітав. Так, наші взагалі плани на сьогодні. Наші плани на сьогодні – це пройти як мінімум всі 2 сайт-квеста, і якщо нам на голову не навалять ще одну купу сайт-квестів, то ми одразу підемо по головній сюжетній лінії. І дай Боже, Господь змилоститься, і ми таки пройдемо цього Хогвартс, якщо не сьогодні, то наступного стріму. Я дуже на це надіюся. Так, а ну ж... Ага. Чуєте, ви можете сказати мені цей? Привіт, Аспіде. Я так розумію, це у мене проблема. У мене чатик злітає на твічі. Зараз спробую ще раз. Прикол в тому, що якщо ви не знали, я вас читаю через екран телефона. Угу. Дуже зручно, я знаю. І заходячи в чат на Twitch. Але, блін, якщо Twitch не буде... Все, тепер має бути нормально. Скажи відверто. Відверто. Все. Я тепер вас бачу в реальному часі. Отже, першим ділом... Омініс, це сліпий студент, дуже переживає за Себастьяна. Прикол в тому, що Омініс, він із непростої сім'ї, він з багатої. І йому дуже не подобається використовувати заборонені закляття. І він покликав нас, щоб ми розібралися типу з Себою, що не так. Але нагородою за це завдання Авада Кедавра. І от мені от цікаво, все-таки, я там бачу вроді би 2 фігури, що все-таки наш Себа це буквально знає всі закляття заборонені. Він мене починає лякати. Це, відверто кажучи, я спочатку його розглядала як газбендо, але тепер бачу, що всі стосунки з ним будуть тупо токсичними. Sebastian has gone too far. You saw what lies in the catacomb. I cannot stay here. Ага, Wait, це Anne, його please. сестра. Ominous. He was willing to put the whole hamlet and himself in danger on the chance that some old relic could help to heal me. I'm sorry, Ominous. Make sure he's all right, will you? I'm glad you're here. Я теж дуже рада, що я тут знаходжуся. I received your owl. Where's Sebastian? Inside the catacomb. Frankly, I was surprised you weren't with him. Ominous, Stop! You swore you wouldn't let Sebastian take this one step further. Yet here we are. Here we are again! Я знаю, це моя провина. Себастьян не буде слухати. He won't listen to reason. I should have stopped him before. Sebastian's in real trouble now. I'm going back into the catacomb to find him. Anne's right. He and the entire hamlet are in danger. The place is crawling with Inferi. Inferi? What are you talking about? Ненавиджу Інфері. You'll see. We need to hurry. Інфері це Sebastian такі must not be in his right зомбаки, mind. які, блін, не на всі... Коротше, їх так просто не вбити. Їх тільки або вогнем, або мечем. А так як меча я не маю,
Доводиться використовувати тільки вогняні закляття, а вони, блін, в кулдауні. Last time we were here, this place was crawling with spiders. А тепер там We're about to face worse. Let's find Sebastian quickly. Двійки свічечки у нас гарні. Masterpiece. Поклала б собі такі в хату. То куди ми йдемо? Просто вперед, да? Ну окей. Здолайте інфері. Where was Sebastian when you and Anne found him? Just ahead, in the great room. О, а ось і вони. Коротше, їх можна бити тільки коли вони горять. Левіоса? Навіщо тобі Левіоса? Так, позбираємо черепки по берегу. А то мало лі. Тупо будемо Себу зупиняти тим, що закидаємо черепами. Звучить як план. О! А ось і пауки. Бо чом би і ні? А вони тут і були постійно. Там нічого немає. Ой, просто забий на них. Ай, бляха. Отак. Отак помініс. Раз, два і погнали. Так, ми звідси прийшли, да? Ой, в цих катакомбах так легко загубитися. Окей, це я впізнаю. There weren't this many inferi before. And there's no sign of Sebastian. Блін, Себастьян, це є інферія. На. От прямо блискавку з потолка. Hold on a moment. I was so worried about Sebastian I didn't even realize. Anne's gone to get Solomon. When she first saw the inferi, she thought Sebastian was being attacked. But then he showed her the relic and said he'd learned how to use it. The carvings on the relic were inferi, and Sebastian somehow created them. Not exactly. He's controlling them. This is powerful dark magic. Creating inferi is incredibly difficult, but controlling them... As Anne and I frantically barricaded the inferi to keep them from escaping, Sebastian kept mumbling about healing Anne. When Anne said she couldn't stay here, I didn't realize what she meant. Solomon threatened to go to the headmaster if he heard of Sebastian dealing with dark magic. I need to get to Hogwarts. I must get to Professor Black first. Twist the story a bit, make him think it's a family fight. I'll be back as soon as I can. See if you can talk some sense into Sebastian. Ой, він все ще переживає, щоб його друга не виключили з школи. Я більше переживаю, щоб він вижив. Дякую, модере, дякую. Це ти мене на фон включив, поки перекладаєш Якузу? Ау, боляче.
Єп, саме так. У відсотковому співвідношенні наскільки ти зробив переклад? Просто цікаво. Ой, а ми це тут ще не досліджували? Ми тут ще не були? Ай-яй-яй! Як таке може бути? Ми тут точно не були? Щось таке все знайоме? О, кісточки. Так, кісточки є. Тепер складайтеся. От, кісточки. Серйозно? Так, треба насідати і на цього. There's Sebastian. Сева, привіт. Isn't this incredible? Very much incredible. Познайомиш нас? I Sebastian. told you, the relic is the answer. I've been trying to reverse the dark magic that injured Anne, but this will allow me to control it, just as I can control the Inferi. Control? I had to fight Inferi all the way. Ой! What have the two of you done? Accio relic. Як легко забрати, а тепер Акіо Бекл релік. Ой, лол. The relic! А тепер Інфері ніхто не контролює. Молодець, дядечка. Молодець. You'll pay for this! Тепер і проти Інфері, і проти дядечки битися. I'm ending this now. That relic was going to save Anne! Take it! Levioso! Expelliarmus! Fringo! You're supposed to protect us! Ау! Горю! Горю! Cindo! Ой. Ой, я думала, я дядечку вже розщепила на атоми. You must stop. I won't let her suffer! The Kedavra! О, Себа. Ой, Себа. 20? Окей, це нормально. О, а можна так було одразу? А щодо коли плачуть чайки, то на неї ще немає українського перекладу. Ну, від тієї команди, від якої я її чекаю. Що, Себа? Воно того вартувало? No! You've made your choice. Oh, Anne. What have you done? Що вона накоїла? Ну, Себа, у тебе трошки шарики за ролики, да? I must get out of here. I
I can't let him leave. Ой, блін, перекрутилося, все перекрутилося, тепер сраку видно. Ой, я такий, блін, момент псую. Дякую. Sebastian, wait! Ярослав, ну блін, тут навіть музика сумна грає. Ну трохи цей. Ну трохи. Емпатії чи що тут там. Ну хоч хтось чекає стріми по Гогвартсу, чесно. Stop, Sebastian, hold on! Ну блін, Себа, ну куди ти втечеш? Від мене не втечеш, чесно. Мене тут роздирає сумна музика, поки ти тут прибігаєш цей дорогу. Ну блін. Ой, сумно, що так вийшло. Хотів як краще, а вийшло як завжди. І саме головне, що аж до самого кінця не вдупляв. Що ще? Ти вирішив тут зі мною поговорити, да? Тобто в теплій печері, в якій свічки горять, тепло, ти вирішив на вулиці, блін, де холодно, зимно і сніг, да? Why wouldn't you stop? I was calling after you. Anne won't survive this. She's withering away, inside and out. Solomon's never been there for us. Not really. He gave up on Anne. I'll never give up on her. You saw him, didn't you? He was going to ruin her life. He attacked us. I had to use the killing curse. You know I did. If I hadn't known how to cast it. You went too far, Sebastian. I can't think right now. I need to leave. I can't stay here. I need to find Ominous. Sebastian. Please, I'm not myself right now. Let's meet later, at the Undercroft, all right? Або в тюрмі. Себа. Ну і йди ти до сраки. Геть нерозумне. Так, поговорити тепер з Наті. Ну в тебе то хоч не буде сумного закінчення історії, я надіюся. А то ми тут дізнаємося, що Попі, відверто кажучи, реально попа, тому що із родини браконьєрів. Потім по основному сюжету там вбивають один гоблін вбиває брата іншого гобліна, не брата іншого, а свого брата вбиває. І ми навіть не плачемо за ним, типу, ого, він нам помагав півгри. Хай помирає. А може тут просто зробили офігезні анімації всього, що може бути в цьому світі, але анімацію сліз не доробили. Блін, ти що, там ззовні, що ли? А тут літати можна. Няу. Так, ти десь отуточки в будинку. Зараз я знайду двері. Боже, як красиво. Це всі змії. Боже, як гарно. Ой. Ага, типу Гриффіндор, Рейвенклоу, Гаффлпаф, а Слізерини... А от і Слізерини! Я думала, вони надто горді. Боже, самий смішний, відверто кажучи. Ай. Вау! Сніг! Привіт, Даніель! Привіт!
Хогвартс ще не скоро закінчиться. Саме цей стрім ще ні. Чи сам Хогвартс? Ну, я дуже надіюся на 1-2 стріми, але життя покаже, життя несправедливо. Боже, як же гарно. Як же неймовірно гарно. Капець. Some days are more difficult than others. Що у тебе Matty, за is проблеми? everything all right? There are times when my father's absence Да, goes Шерлок to уже the все. back of my mind. And I feel peace for a day or two. But this is not one of those times. I miss him. I miss running with him. I miss Matibeleland. He should still be here. And it's my fault that he isn't. Хто такий метабелебед? It's not your fault, Natty. There's nothing you could have done to prevent it. That is what my mother says. But he died protecting me. And I cannot help but feel guilty over that. I find myself reliving the moment more often than I Ні, would ти like. розбиваєш мені I серце. believe I would feel less helpless if I could truly put an end to Harlow and the rest of Rookwood's miserable lot. Each day they remain free, they do more damage, leaving people like Archie Bickle to suffer the consequences. I agree, Natty. We'll get them. I've never seen someone so committed to a cause. Thank you. Може просто I читання believe we син will для get тебе, there. Олександр? Beginning with Harlow. Чого? Тому що з Дедром ти кажеш Thank you for веселіше. speaking Це with означає, що без Дедра It я was very взагалі не wholesome. цікава, да? І взагалі не весела, да? Так, тепер нам треба сюди. Це інший квест. Треба просто завдання покласти. Ага. Тобто, я типу з нею поговорила, і вона така, типа, ой, мені важко, підклади в моє плече. Чудове завершення завдання, так що йдемо по основній лінії. Бачите, це було швидше, ніж мені гадалося. Так що, давайте ще один екран завантаження. Блін, це куди? Мені треба ось сюди. Астрономічна вежа, клас. Ні. Де це сонечко? О, таємні кімнати. Картографічна зала. Для мене просто робота, а як вільний час, то хочеться щось дивитися. Розумію, це, знаєш, швидкий пошук швидкого дофаміну. Ну, типу, тебе мало часу, і тобі потрібен швидкий спосіб отримати задоволення. І зазвичай це і є ігри чи серіали, бо для того, I hope щоб... Professor Fig got my owl. I need to tell him and the keepers that Ranrock knows where the last repository is. Що я там збилася з думки? Але для того, щоб отримувати від читання задоволення, треба витратити набагато більше часу і набагато більше наснаги. According to the owl I received, Ranrock is moving more quickly than we could have anticipated. This is grave news indeed. We had hoped for more time to discuss the best path forward. Let us hear what the student has to say. Нарешті мене будуть слухати. А то випробування. Professor, you received my owl. Ranrock has the last of Bradbore's journals. He killed Lodgok to get it. He knows where the last repository is. Godric's heart. Дякую, Даніель. Lodgok and Ranrock were brothers. Lodgok Ну, was bringing саме the тому я journals граю to me. кілька ігор Ranrock is a за monster. раз. We Щоб need to know кожен where the знайшов те, final що йому більше repository is. подобається. А те, що Дедер Surely не this вихована changes дитина, things. з цим я повністю Ranrock has погоджуюся. Bradbore's journals and knows where the final repository is. We obliviated Bradbore. He kept journals? Why would he have documented all of this? He didn't know what we were containing. Isadora told Bragbore about the magic when she asked him to build a container for her. I've seen her memories. Isadora left memories for someone to find? You know what she did? Her memories showed what she did for her father, which I also saw in Professor Rookwood's pensive.
And a conversation with Bragbor in which she expressed frustration about the limits being placed on her use of ancient magic. Based upon the memories they have seen, I believe our young friend is well aware of the grave circumstances in which we find ourselves. The next trial will involve an exceptional level of magical skill and a nuanced ability to interact with beasts. Beasts. Ти бачив мій ген Find a парк, face of stone and tendrils. I should advise you that you must engage with any beast that is part of the trial on your own. Тю. Professor Bakar will meet you in his pensive room. An exceptional level of magical skill? Nuanced ability to interact with beasts? Хвилюєтеся, професора? I suppose we should begin our search for a face of stone and tendrils, whatever that may be. Very well. Professor Weasley has been keeping an eye on me. Perhaps we should meet there, so she has no reason to raise concerns with Professor Black. I shall see you near the coast. Perhaps then you Я can tell його me a навіть little more about the випускала memories на of волю. Isadora that you witnessed. Не те, що в клітці тримала. Уявляєш? Уявляєш? Так, куди мене посилають цього разу на край світу? А то один екран завантаження за іншим. Ага, сюдою. Добре, що я все відкрила заздалегідь. Бачила? І як тобі вигляд Дедра? Він дуже хвилювався, не хотів виходити. Довелося куснути його за сраку, але маємо те, що маємо. You're here. I have good news. We do not have any of Ranrock's loyalists to contend with. Of course, the bad news is that it's likely because they no longer need to track the keepers for information. Диви, який гарний камінь. Do you recognize the head sculpted there? Звісно. It looks like a graphorn. And the prints carved into the ground lead me to believe that a graphorn will somehow open the way forward. That's what Professor Rackham meant when he spoke of my needing an ability to interact with beasts. It would seem so. I do know that the last of a long dynasty of Graphorns lives nearby. They call him the Lord of the Shore. I suspect you'll need to bring him here. What happens next, I can't say. Have you ever subdued a Graphorn, Professor? I have, yes. Years ago, at Stonehenge, of all places. The ministry still owes me for that favor. It can be difficult, of course. They are massive, after all. But it's not impossible. It's my experience that many of your spells will have no real effect. You'll need to wear him down. Я повинна його виснажити. Okay. I'll do it. Excellent. I know this area well enough. When you see the remains of a large sea creature, you're in the right place. Now, Professor Rackham made it clear that you must engage with any beast that is part of this trial on your own. So, I shall wish you good luck and wait for your return in the map chamber. Так, окей, без проблем. Де він? Де він? Де він? Де він? Ага, туточки. Найголовніше те, що я тут прям літала, і його тут не було. Він з'являється виключно по квесту. Блін, але я так давно хотіла його приручити, тому що на ньому можна скакати. Я хочу поскакати. На грапорозі. Так. Так, він десь туточки. Wouldn't mind a plum job at Gringotts. Suit me, sitting around all day. Mind you, get it boring. David, this must be the place. Ага, бачу. Ну, я тут реально десь шарила, і навіть ще й подумала, що, типу, тут реально має жити якийсь, ну, тварюка, фантастичний звірюка, на. Тому що, ось, дивіться, extreme danger, а тут реально нікого не було, взагалі. Я така, воу, не лякай мене.
Ну що, гайда коника собі робити, да? Very well. Lord of the Shore, show yourself. Show yourself. Я помітила твоє повідомлення. Привіт, Захаре. Диви, яка гарнюня на мене вийшла. Воу! Воу! Окей, окей. Ти знаєш що? Ти знаєш що? Тобі буде непереливки. Апа! О! Опа! І це все? Це реально все? Та ну, я від тебе більше очікувала. Ти був дуже цікавим першу хвилину. А, це ще не все? Ау, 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 ау. Ау, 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 ау. Воу, що тебе закрутило? Тебе так крутити не повинно. Хай тебе капуста поїсть. Ой, я його випадково вбила. Вау, прихилитися, напасти. Я би так не робила. Але я це зробила. I need your help, friend. Отак от. Коротше, як ви дружите? Ви спочатку надаєте по макітрі, каменюками, важелезними, а потім присідаєте. Ніфіга, він великий! Вау! Граврик має потужну зарядну атаку, яка завдає великої шкоди ворогам і певним барикадам. Утримуйте, щоб почати. Слідкуйте за вимірюванням витривалості рога, оскільки під час зарядження він виснажується. Домовилися. Вау! Вау! А туди протиснеться? На! На! No need to race now, my friend. На! Блін, який же він кльовий, скажіть? Ні. Коротше, накаталися і досить. Хоча ми, по суті, можемо пройти цей шлях. Повністю. Didn't anyone ever teach you not to take things that don't belong to you? Faster! What did I owe? На! Боже. It'll take more than this to stop the Lord of the Shore. Where's that goblin helm, you thief? Це просто така швидкий набір, блін, досвіду. Ти вбиваєш своїх ворогів і звучить така приємна на цей музика. Time for you all to clear out. We're a dragon short. Target practice.
Ні, він кльовий. Ще би стрибати вмів, взагалі це не було. Але відверто так розчепірити ноги і сидіти на такій звірюці, це таке собі задоволення. Отут прямісінько я маю, так? Да? Привіт, Наталю! Доганяй давай! Дедер спить у клітці на інших стрімах. Але клітка існує. Вірте в клітку. Чуєш, я щойно по твоє вухо пройшла. Тобі нормально було? Ти нормальний. Тобто, навіщо мені був цей звір потрібен? Для того, щоб я потім з нього злізала? Так, ми ці печери вже знаємо. Зараз випробування, загадки. Блін, низько падати. Не хочеться. Perhaps Professor Rackham was right to have had faith in you. I still have my reservations. Isadora, as you will see, was not who she seemed. I can only hope that you are. Тобто мене My memories перевіряють. should answer any questions you may have about the power you will need to protect. Thank you, Professor Bakar. I shall see you back in the map chamber. Тобто вони мене так довго перевіряють виключно через те, що вони вважали, що Ісідора достойна, а виявилося, що вона ще та падлюка. Хоча ми ще не зрозуміли, в чому її провина. Ну, крім того, що її магію якби не розуміли, я розумію її бажання, але вони казали, так робити не можна. Але ми ще не бачили результату, до чого це все призвело. Давай, ныряй. Hello? Isadora? А він у катсцені досить непогано виглядає. Son, I'm glad you're here. Isadora was not at her home. I know. Her father... Percival. What is it? It is as though he was stripped not only of his pain, but of all emotion. Everything is much worse than I feared. Neve was right. Isadora hasn't stopped. I've just learned that she has been wielding that magic on students. На студентах? Лол. We must gather the others.
need you to return to your common room, all right? Лол, це тут вона зберігає всі свої ці витягнуті емоції. What have you done? Take a breath. Students, Isadora. Everyone feels pain. And why? Because of your arrogance? Your obsession with secrets? We won't suffer any longer. Not my father, not my students, no one. Isadora, set down your wand. Professor, you taught me to hone my power, not throw it away. I did not teach you this. Expelliarmus! Лол, щось дуже зле це виглядало. Опа! She's alive. В плані сягає моя пам'ять. Захар, на що ти натякаєш? Знову в мене задралася юбка, та йо-моє. Коротше, все погано. Так, тут нічого немає, да? Звичайно, Захара, я тебе пам'ятаю. Ти ж перша, кому я подарувала цей кошечок з головами. Само собою, відтоді ти ходиш на мої стріми. Ну, блін. Ти постійно пишеш дуже лесні, але дуже приємні повідомлення. Як тебе не пам'ятати? А, мені аж прям треба цей, до вас підійти. The caverns below Hogwarts where you fought Isadora. Is that the location of the final repository? It is. You see, we could not destroy the strands of emotion Isadora had stolen from so many. So we did all that we could to keep them safe. We also realized that until they could be destroyed, the magic used to create them was a danger to wizard kind. Hence, we became keepers. Keepers of an unfathomable secret. We knew that someday, one with the ability to see traces of ancient magic might be seduced by its power. We built the trials to lead that person to us, to allow them to prove themselves worthy of the knowledge we'd kept hidden and the responsibility that accompanies it. Have I not proven myself, Professor? I need to get to that repository before Ranrock does. You have, and you will. But the repository is protected by powerful ancient magic. To enter, you must craft a special wand from the 4 artifacts you found above our pensives. So the repository is safe from Ranrock for now. If he is, as you suspect, capable of using the power of the other repository, I fear he will be able to breach our defenses. Then I must go now and craft this wand. Perhaps Mr. Ollivander will help me. Another Ollivander? I'm not surprised. As I am sure he will tell you, this wand may be used for only one purpose. Return with the wand, and we will open the way forward.
I shall send an owl ahead to Ollivander. Whilst you visit him, I'll reach out to Professor Weasley. Professor Weasley? Yes. I may have made an error in judgment by not informing her of Ranrock's intentions earlier. I only hope it's not too late. If Ranrock really is going to try to drill below Hogwarts, we'll need all the help we can get. All right, Professor. Отже, битва з Гогвартсом. Початок. Та я ж прочитала. Тобто мені вголос треба чи прочитати, да? Таке дивне відчуття, неначе був сон. Він тривав 1000 років. І наступного дня я прийшов до вас, і ви сказали, що пройшла лише ніч. Ну, блін, я прочитала! Але, здається, це ще не кінець повідомлення. Ні, не почули, значить, не прочитали. Це так працює. Ні, це не так працює. Тобто, щоб відповідати на ваші повідомлення, треба їх спочатку зачитувати вголос? Да, хто би говорив. Добре, що він працює і вдень, і вночі. Ні, блін, треба чекати. Meet me in the Forbidden Forest and we can tell him about the symbol the Mooncalves made. Окей, символ місячного теля. Попі каже. Добре, але можна я просто побесідую раз я з Олівандром, раз я вже тут. Hello, Mr. Ollivander. I wondered if you might be able to help me with something. Yes. Professor Fig sent an owl informing me that you'd be coming. He was a bit cryptic, said you need to have a special wand crafted, that you'd bring me the materials. Yes, sir. I have them here. Oh, my. Oh, How my. extraordinary. Remarkable design. I will be honest, I have never crafted a wand in this fashion. Repaired broken wands, of course, but this is something else entirely. Keeping me on my toes, aren't you? I think I can work with what you've brought me. Let me see what I can do. Та як він тут її робити? Варити? Я весь цей час чекаю тут. Окей. А якщо це саме ота сама паличка, народження тієї самої палички? Хоча ні, блін, це ні. Я ж забула, бузунова паличка, це ж буквально з казки. Дякую! Дякую, що ти помітив друге видання Катарсису, але він досить давно вийшов. Прям дуже давно. It is done. Вона така величезна. От тому у магічному світі не вистачає психологів. I should warn you, I've never seen a wand like this before. My suspicion, as Professor Fig implied in his letter, is that it serves a unique purpose. I doubt you shall find much use for it otherwise. I understand. Thank you, sir. Коротше, цією паличкою не можна користуватися. По суті. О, які люди! I'm afraid you're on your own. I've ensured that we have a moment to ourselves. У мене є паличка. Oh, come. No need for such theatrics. In light of what Ranrock now knows, you must agree that our interests are aligned. Our interests will never
be aligned. You would let goblins take what is rightfully ours? The final repository belongs to wizard kind. We would be fools not to work together. Ні, йди до сраки. What's that you've got there? А це мені для навчання. Might this sudden visit to the wand maker have something to do with our mutual pursuit? I have no idea what you're talking about. That repository is my birthright! Charles Rookwood wouldn't have wanted you near it. The arrogance. Should have known better than to try and reason with a child. I've always said, children should be seen and not heard. Ах, йо. Треба було замовити катарсис, коли замовлятиму іншу ману. О, Даніель! Даніел, у тебе все ще нема катарсису? Звичайно, я можу замовити. Ой-ой. I'll make you no more. So, a lamb to the slaughter. Ah, how delightful. You're going to regret that. Oh, I'm going to enjoy this. I'll have taken your life before you even realize it's gone. Now. Try not to make this too easy for me. Quite conducted. I'll make you think you are back at the... Hey, for your deeds. Look what you've done. You'll pay for that. You've made a grave mistake. You could have joined me. Так, ще хтось хоче до мене? Ні? Все? Їх просто жерла капуста. Воу, а то це серйозненькі, да? Well done for a child. Now you're just getting on my nerves. You'll need to be quicker than that. Now. Rookwoods don't go down. Something's not right when you say that. That's just the beginning. Let's get it. Bombarda! Is that all there? А, зараза, вона ще й інфернію покликала. А, так, у мене закінчується ХП. Так. Ауч. Все? З тобою покінчено, да? Ай, ё-моё. Це все, що від нього залишилось?
15 монет. I can't believe it. Rookwood's reign is finally over. Наталя, ми I'll need to здається... send an owl to Natty right away. For now, though, I need to get back to the map chamber and tell Fig what's happened. О, Боже. Наталя, ми це минулого стриму обговорювали. Казаковський, ми із правильної родини. Але да, дуже інколи хочеться використовувати це закляття, але я пообіцяла, що буду використовувати їх виключно на вовків, поки вовк не бачить. Там хтось цей, в клітці чи що? Я просто цей... Ти хто такий? Браконьєр шукач? Що ти тут зробив? Смерть свою хіба що. Ви ж теж чуєте ці звуки, правда? Ну, я нікого не бачу. Взагалі. Я тут, типу, мало би когось звільнити, да? От не пощастило. Комусь. Куліці. А, це ти, напевно, да? Боже. Підійшов, розвернувся з ракою. Ну, ти нормальний. Так, гайда в картографічну. А, ні, не картографічну. У нас з'явилося цей. Відстежувати за. У нас тепер хоче Попі бачити. А я знала, що Даня не в Україні. Але я думала, що ти в Німеччині? Не знаю чому. Здається, по Твіттеру мені чомусь так здалося, але я можу помилятися. Боже, Захар, ти такий молодчинка. Да, дійсно, важко читати довгі твої повідомлення, чи взагалі повідомлення тоді, коли або персонажі зайняті діалогом, і я читаю саби і намагаюся вникнути в сюжет, чи тоді, коли реально якась бійка і дуель. От це нереально. Тому да, в тебе прям карколомно підвищуються шанси, що я прочитаю повідомлення, якщо їх писати у визначений момент. Тепер що, битва з кентаврами, так? And you say they made it after you placed the moons, though? Do you know why or what it means? Does it have to do with the snidgets? The breadth of one's knowledge can be as wide as the seas, and yet only run so deep. Я вже казала, що в мене проблема з емпатією. Здається, щось було таке, да, щось дуже було таке. It's good to see you again, Doran. Did Poppy tell you about everything that's happened? She did, and I am glad to see that you are both safely returned. I did question the wisdom of sending you on a path at a time when that path was unknown at best, deadly at worst. But the acumen of the centaurs is neither personal nor partial. The skies tell us what is to come, and often we do not know what we have seen until it has come to pass. You knew the poachers would try to kill Poppy and me. I did not know, my young friend, but I shall say that I was not surprised. It was in much the same manner that I expected our first meeting. I don't suppose you'd like to start from the beginning. I think Poppy and I could use that. Of course. I find it is often the best place to start, is it not? Many, many moons ago, I divined a series of events. Their meaning long evaded me, until you brought news of the Snidgets and their poacher pursuers. I believe the symbol created by the Mooncarves dance marks the place the Snidgets are hidden. And serendipitously, I believe that I know the very place. Please, go on. I have seen that symbol only once, on a rock face in the cliffs of the forest. You should make haste there.
The snidgets that have been kept there for so many years may no longer be safe. You said you divined a series of events before our paths crossed. What were they? I saw the arrival of a stranger, the threat of an enemy, and the return of an old friend. I believe now that you are the strangers. Ярослава, тобі було б легше назвати позапопередній стрім, якби вони частіше були б. I also saw two places tied to these events. The cave with the moonstone and the henge. The latter was bathed in moonlight. What makes you so sure the symbol is where the snidgets are? I do not know. It is what I have read in the stars. Читаю по Fortunes play out зіркам. as they are intended. Дуже грамотний. I am merely a messenger. I shall say that fortune favors us today. That you would show me a symbol whose provenance I recognize is not coincidence, but fate. If you're right about this place, then we should make our way there. I shall see you there. We cannot afford to lose the snidgets once again. Та без проблем. Куди нам і треба йти? Ще ми... А, ні, у тіні. А, зустріньте Себастьяна на крипті. Ну все! Рішаємо, що робити з Себастьяном. Бо він реально, він задовбав. Він дуже задовбав. Я розчарована у цьому персонажі. Картографічна... Ні, мені треба сюди. Клас захисту, ні, мені треба в крипту, будь ласка. Ну окей, тут недалечко. По суті, да, на Твічі стріми теж доступні, тому що я їх зберігаю спеціально. Зачекайте, що це таке? Професорко, ви можете зі мною поговорити? Professor, what can you tell me about your work at the Ministry? Your curiosity is understandable. Well, although I can't speak in any detail of my work, I can tell you certain interesting facts. Unspeakables work in the Ministry's Department of Mysteries. Dangerous work at times, as you've no doubt guessed. Yes, Professor. Now, you needn't concern yourself with my injury. I made peace long ago with the fact that a sprig of dittany, once plucked, will surely begin to wilt. А які ігри будуть наступними на стримах після Гогвартсу? Так, дивіться. Точно ми все ще будемо продовжувати грати Хігураші. Ми повинні все ще закінчити Layers of Fear. Тобто ми буквально можемо продовжити грати якусь гру. Я знаю, що Lords of the Fallen вийшов, і у нас були зібрані на нього кошти. Зараз ми збираємо на Life of the P. Lies of P. І мені би хотілося реально, типу, два соузлайка не суміщати одночасно. Ще хакери є, звичайно же. То я гадаю, що да. Ми почнемо, напевно, Lies of P. Як тільки вийде переклад, там, до речі, вже 95% сказали, що переклали, тому це буквально на днях має статися, я гадаю. І якраз можна почати їх. Have you made peace with the time you've lost? But I don't truly know how much time I have lost. Without saying more, perhaps whatever time I've lost was in exchange for time gained. And to dwell on such matters is a waste of the days ahead. At this point, no magic permits us to travel back in time. Perhaps one day. Yes, I can tell you that my years at the Ministry were well spent. And I'm as happy to be at Hogwarts now as I was to be in the Department of Mysteries years ago. If I may, Professor, I'm also happy that you're here at Hogwarts На now. добраніч, Захаре, солодких снів. Speaking of time, perhaps yours would be best spent honing your defensive wand work. Yes, Professor.
Фух, набалакалася. Ніколи з вчителями після уроків не балакала. Боньбоньки. Боньбоньки спрацювали, правда? Правда вони були? Я чула звук. Були? Ну, нарешті. А як же ту зиму? Я про ту зиму не забуваю. Але треба закінчити ще якусь гру, окрім Hogwarts Legacy, для того, щоб почати ту зиму. Ну, розумієш, дивися, Hogwarts Legacy і цей Layers of Fear — це досить серйозні ігри. Тобто я цей Hogwarts Legacy закінчую грати, Layers of Fear теж закінчую грати, і для того, щоб в мене було якесь розвантаження, це якраз у мене буде на соузлайку навантаження Lies of P, от повірте, от вище криші, я впевнена, це погірше Hollow Knight буде. Окей, не гірше, десь так само. То це цілком можна розслаблятися після такого і робити стріми по ту зиму. Я гадаю, що це буде ідеально. She's devastated. She just buried your uncle alone. I did it for her. I did Sebastian, it for her. Anne can't bear the thought of turning you in, but... What? Turn me in? She saw what happened. I'll give you some time to think, Sebastian. Давайте просто візьмемо і відлупцюємо Себастьяна. Sebastian. Did you hear that? You saw what happened. I never wanted to hurt my uncle. Тільки вбити. I can't believe he's gone. How did things go so wrong? I didn't mean it. I didn't mean to... Oh, Anne, I was only trying to help. I can't leave now. Anne needs me more than ever. You understand. You can talk to Ominous. Make him understand. He listens to you. I need to be with Anne. Я не впевнена, що вона хоче тебе бачити. Тим паче, будь-яке зло повинно бути покаране. Інакше він не винесе з цього жодного уроку. I don't know what to do, Sebastian. You don't know. You do know. Anne has no one. I regret everything I did. I know what I did was wrong. I only hope she can forgive me. That everyone can forgive me. Ага, скажи це дядьку. No matter what happens from here. I'm glad we met. Poor Sebastian. Ominous. What a mess. I can't believe it. After I last saw you, I went straight to Hogwarts. Before I had time to talk to Black, I heard from Anne. I rushed to Feldcroft and found her with Solomon's body. She was beside herself with grief. Part of her wants Sebastian to face the consequences, another part can't bear the thought of it. I don't want to lose Sebastian, but I don't think we have a choice. Треба розповісти про Себастьяна. Не потрібно видавати Себастьяна. Це важко. Ярослава, будь такий ласкавий, зможеш цей... Ну, я спробую. Так, давайте голосування, бо це важко. Так. Не здавай, він у вічі. Він вбив свого дядька! Він у вічі. Я зміг. Це не те, Ярослава, але все одно дякую. Дядько був сварливий. Це не причина для вбивства. Це був стан афекту. Окей, це більш переконливо звучить, але, чи він винесе з цього урок? Бо, по суті, він, буквально, його нічим не покараєш. В плані, напевно, сестра ніколи на нього не гляне, як
коли-небудь. І він реально втратить будь-які нормальні, хороші, теплі стосунки з сестрою після такого. Це буде достатньо, ну, типу, для нього, щоб зрозуміти, що він накоїв. Ну, гаразд, Козаковський, гаразд, Наталю, але відверто кажучи, як третя сторона, як от справедливо було би його наказати, реально. Сестра його дуже сильно любить. Ага. Тобто ми ігноруємо той факт, що Торі розривала дядька на мільйон шматочків древньої магії. Ну, не надо, він зібрався, він в катсцені зібрався воєдино. Привіт, Яна Кама. Окей, не треба видавати Себастьяна. We do have a choice. What good will it do to turn him in now? He clearly regrets everything. He's not going to do anything like this again. We've both heard that before. But we also need to think about Anne. She's lost her health, now she's lost her uncle. Do you really want to take her brother away from her too? I understand what you're saying. Perhaps you're right. As much as I believe that Sebastian should pay for his actions, we'd only be punishing Anne as well. I hope we're doing the right thing. I'll talk to Anne. If it comes from me, she'll agree with this decision. Thank you, Ominous. You're a good friend. Whatever lies ahead, we must face it together. That I know. Ой, Себа. Пташка в руці. Зустрітися з Попі на південному заході від Брокбероу. Коротше, нарешті ми сничиків захистимо. Так, мапа світу. Ми буквально якийсь культ зелених. Грінпіс. Магічний Грінпіс. Разом з Попі. Please meet me as soon as possible. I received an interesting hour from Joanna Bickle about Harlow. А за що двійку отримала? Як ми тут? Та тут намагаємося закрити на листі Хогвартс. Потютють. Як виходить? Виходить, не дуже. Що, знову доведеться чекати? То треба ночі чекати, то треба ранку чекати. Ой, бляха, прям на холодній землі, ну все. Ай. I got here as soon as I could. Did you see the symbol above the entrance? It's the one the mooncalves made at the henge. Я не Of course, бачила, Doran відверто implied as кажучи. much, but to see it up there. Could this actually be where the snidgets are hidden? Let's find out. Doran's waiting for us just up ahead. I'm ready if you are. Can you believe it? Actual Ось snidgets. вона. I'm glad we seem to be a step ahead of the poachers. It is a little strange we haven't heard anything from them. If we're lucky, they're still poring over Gran's research. There was a fair amount. We, on the other hand, had Doran to guide us. Even if the poachers do somehow stumble upon this place, we shall be long gone. Wow. О, ти мені не підскажеш? Ну, вітаю, I вітаю. hope we haven't kept you waiting long, Doran. Not at all. Then again, it is not I who awaits your arrival. Do you have the Moonstone with you? We do. Good. It is as important to what happens next as both of you are. So, what does happen next? What are these pillars here? Да, що за A стопа? safeguard, I suspect. There is only one way to find out. Ага, And вставити as for м'ячик в how to дірку. go about that, the two of you may know better than anyone. Ва! А, дивіться, от прямо сюди і сюди світить. І, гаразд.
І він якраз світить на 2 символа. Ну, типу, от це коло і, типу, як годинник. А на що він має вказувати, по суті? На оцю штуку? I wonder if the pillars move at all. Та рухаються, вони рухаються. Треба тільки зрозуміти процес. Окей, одна сонячна сторона, друга місячна сторона. Сонце на сонці, місяць на місяці? Так, окей, гаразд. Це у нас сонце. Ой, не той бік. Оце сонце. Що мені треба поставити буквально, коли вказують ці. Окей, я ніби поставила. Я правильно поставила? Я ніби почула, що таке вжнь було. Perhaps it has to do with the light in the darkness. Ота я так переміщаю цей стрілочки. То він має вказувати на що він має вказувати? На сонце і місяць? Так, це місяць, він має вказувати на місяць. Ага. А це сонце, воно має вказувати на сонце. Отуточки. Бляха! Це не підсвічує мені, що мені треба. Це мені... Ой, господи. Отже, сонце ми підсвітили, тепер треба підсвітити... Ні, вже не треба підказувати. Я вже розібралася. Я надто тупа була, тепер я розумна. Так. Оця позначка. Тобто ти маєш бути... Я чуть-чуть тебе не дотягнула, буквально. Отуточки. That did it! Look, Doran, a doorway! I suspect we all know what lies beyond that passage. And now, I'm afraid I must leave you. Ні, не йди! At least for a time. You're not coming in with us. If the snidgets are here, я його проходила, але не стрімила, але збираюся стрімити. Тобто я хочу пройти go on without me. I will rejoin знову. as soon as I am able. Боже, розважати викладачів. Оце є страх, як я не люблю. Я гадаю, що в цій грі взагалі присутні туалети, але відсутній похід до них. Я взагалі не пам'ятаю, коли моя персонажка спала у ліжку, а не просто чекала голою сракою на снігу. Юпі-сайко. А я читаю як Япі-сайко. Це такий Япі чи Юпі? Блін, але наскільки мені сподобався там переклад. Він там божественний, чесно. Блін, тут дуже красиво, я б тут жила. So many books. So many books. You haven't seen my grand study. Це твоя сімейна реліквія? Це твій дідусь? Дивися, він збраконьєрив цього котика. Тобі нормально? Що ти відчуваєш?
Look at the murals on the wall. They're all creatures. This place must have been built to protect them. They had nothing to fear. Fringo! What makes you say that? The poacher camps always felt oppressive. It's hard to explain, but the feeling was palpable. At least to me. The sense I get here is of safety and calm. Quite the opposite of the poacher camps. Fringo! Гаразд, я так зрозуміла, це якийсь народний заповідник. Для сничків. Це точно природний заповідник, бо комах тут не люблять. Так, зачекайте. Ага, вона там зверху скриня, так. А як туди потрапити? Як туди потрапити? Ага, я поняла. Так, заставимо літати. Я ж казала, що я розумна. Юпі просто до тебе буде. Це про якусь рекламу? О, статуя гіпогрифа. Блін, якби я цікавилася кастомізацією власної кімнати, я би зацінила. А так то пофіг. Окей, це гарно, це дуже гарно. Присідати. О, ні, тільки не присідати. Коротше, я знаю, що це незвично для моїх стрімів, але мені буквально потрібна хвилинка. Я скоро вернусь. Чесно. Поки що ви можете подивитися на мій танець. Не забувайте, я повернуся. Будь ласка, не розходіться! Якщо щось, я буду відповідати в чатику.
я знову з вами. Щодо ігор для чату під час того, коли стрімер покидає стрім, це досить цікава ідея. Єдине, що це вартісна ідея, якщо реально ти виходиш там на годину, на півгодини. Але я буквально на хвилинку, бо природа вона така, треба втамувати її одразу. Так, а можна сюди піти? Понятно, не можна. Можна. Так, можна туди піти, можна сюди піти. I'll wager this isn't the dead end it seems to be. But how to get through? Ні, я знаю, як пройти, але я хочу дослідити оту стіну. Lumos. Блін. Whoever built this place certainly liked to read. Полюбляв читати. Books are all about creatures. Lumos, your gran would love it here. She would. I can't wait to tell her all about it. А вони точно любили звірів? Бо тут стільки їх повішено на стінах. Ваші комірки? Пофіг на комірки. Мені вже гроші не потрібні. Lumos. Все, не горблюся. Дякую. Так, що тут у нас? Так. Ага, я знайшла. Але це не те, що потрібно, хіба ні? Ага, один сюди покласти треба. Попі! Ну ти не дуже розумна, да? Так, тут у нас нічого немає, так? Треба ще цей знайти. Ага, він там. А мені треба перетягнути цей. Та скільки можна присідати? Тобі аж два питання задала, вибачте. До речі, Торі, ти щось зуміла з авторським правом зробити, чи руки не доходили? Руки не доходили. Да, Ютуб все одно бачить. Ну, типу, розумієш, він ж все-таки не банить остаточно, він просто монетизацію вимикає. А у мене така монетизація, такий заробіток від неї, що, знаєте, да ну нафіг. Псувати собі нерви від того. Чесно, воно того не вартує. Як розумно! Капець як розумно. Шестилітка би справилася. Давай, що я зроблю? Ах. Воу. That's for certain. Stop right there! Admirable strength. Shall we finish what we started? You dare slay one of my own! О! Ви прийшли якраз дуже вчасно. Вона цей капусту, кофі капусту використовує. Вау!
Зачитаю ще друге питання. I think that was all of them. Окей, two of ви you трохи on допомогли. I had hoped to return before it was too late. We're fine, but if you hadn't got here when you did, I led them here, Doran. You fought with us against your kind. I am glad to have witnessed this. I now believe all that Doran told me. They are the ones I saw. Finish your work here, brother. All the events you divined have not yet come to pass. Окей, дуже гарна зала. Але ходімо по квесту. Отже, від Даніела. Де я, Даніел? А таку класику, як Neighbors from Hell не проходила? Сусіди з пекла? Ні, принаймні по назві не можу пригадати, щоб щось таке грала. Торі, коли спати? Окей, після цього квесту будемо спати. Блін, які гарні анімації відкриття дверей, я не можу. Все-таки це сама гарна гра по анімаціям. Довколишнього середовища маю на увазі, не обличчя і так далі. Як дістати сусіда? Ну, само собою, да. Навіть всі, здається, навіть 3 частини. Яйка, сподівайка. Now, all that remains is to break the charm. You want us to... Час для омлету. Ні! Не 2 частини. Була перша, друга і сусід на відпочинку. You should do it. Боже, які вони страшні! They're lovely. But what happens now? They can't care for themselves, and surely once word gets out of their reappearance... No harm will come to them. The centaurs will see to that. You have my word. Thank you, Doran, for helping us to find them and to fight for them. Грала усі. It is you who deserves the merit, child. You did what the poachers would never have. Remember that. А хіба вона буквально не всі від росіян були ці ігри? Бо відверто я там буквально заплуталася. Allow us to carry the mantle from here. If it's all right, Doran, I think I'd like to stay behind and spend a little more time with the Snidgets. Які ви маленькі. Маленькі, страшненькі. Так. Ну що ж, ми зробили сьогодні прям дофіга. Ми, здається, все ще маємо закрити гештальт з Себастьяном. Напевно, там має бути якийсь, типу, як епілог, мені здається. З Попі, вроді би, все чудово. Тобто, от останнє сховище, я думаю, що це все. І це все. Так що дуже велика ймовірність, що цей наступний стрім по Хогвартсу стане його останнім. От такої. Я ще не буду, зате будуть нагетси. Переклад. Ну, логічно. Локалізація.
Amanda the Adventurer? Теж поки що не можу згадати. Я погуглю, потім дам відповідь. Так, скільки я маю присідати? Наталя, моя особиста рахувальниця. Будь ласка, поможіть мені зрозуміти. 6 разів? Багато? Ні, от не треба мені тут підчимарі, не треба. Коли мене на стріми кликатимеш. Аспід. Аспіде. Хочеш, напевно, цей Lies of P проходити? Ні, Lords of the Fallen. Це точно з тобою я буду проходити, бо тому що там дуже стрьомно. Але це означає, що я ще не скоро тебе покличу. А тебе ніколи, Пічмарі. 6 разів. Ти також присідатимеш? Ну окей. Давай, Наталя, давай. 1, 2, 3, 4, 5, 6. О! Надіюся, я швидше за тебе. Асвіт буде лякати Торі? Ні, він буде моєю моральною підтримкою. Він ж у нас такий милий, добрий, чуттєвий. Торі не забула, просто Асвіт не проситься як Дедер. До речі, так. Дедер, він просто вже частина невеличкої сім'ї разом з Наталією і Ярославом. Я буду твоїм янголом на плечі. Да, янголом. Окей, до наступного разу. Наступний раз це має бути обов'язково Hogwarts Legacy або Хілгураші. Ну, ми маємо закрити нарешті цей гештальт з Hogwarts Legacy і думати, що стрімити наступне. Знову таки, це, скоріш за все, буде Lies of P. Так що готуйте свої сраки, а точніше, я буду готувати свою, тому що горітиме вона як мила. Всім на добраніч, всім хорошого дня, вже достатньо пізно, так що я швидесенько когось зарейджу. А тим часом я прощаюся з Ютубом. Переходіть, будь ласка, на Twitch. Всіх люблю.